Росіяни для вас хто? Сатана, не люди. Що на цих картах російських було? Вони звільняли і обнуляли. Чим складніша обстановка, тим тихіший голос командира. Там, де ти сильний, прикидайся слабким, там, де ти слабий, прикидайся сильним. Вони на БТРах видавили танки. Так вони вийшли з-под удару не назад на запасні позиції, а вийшли вперед. Хлопці, звідки ви, з якого підрозділу? Спецназ, розвідники, хто ви такі? Та ми оркестр такої-то бригади. Проти російських десантників? Так, да, да, застосували оркестр. Цю ділянку потрібно держати намертво. Тут все, далі землі немає.